Мої вітання, друзі. Бесіди на важливі та актуальні теми у програмі «Гість у студії». Сьогодні говоримо про успішність ліквідації надзвичайних ситуацій, які трапилися на території міста та області за останній місяць. Мій співрозмовник – це Богдан Данилюк, начальник оперативно-координаційного центру Державної служби із надзвичайних ситуацій в Рівненській області. Пане Богдане, з приємністю вітаю вас у студії телеканалу «Сфера». Вітаю. Отже, останні дні в нас спостерігається, власне, покращення погодних умов, температура повітря підвищилася. У зв'язку з цим, напевно, і бійцям Держслужби з надзвичайних ситуацій роботи поменшило. Але оскільки ми сьогодні з вами зустрілися, щоб проаналізувати зроблену вами роботу за останній важкий місяць у плані погодних умов, власне, скільки тоді в пік пониження температури, в пік випаду великої кількості оповіді до вас надходило дзвінків за добу? І, власне, з чим люди до вас зверталися, якої допомоги у вас просили? Будь ласка. Ну, розпочнемо з того, що погіршення погодних умов на території Рівненської області розпочалося з 18 січня. Почалися масові снігопади. Пориви вітру, дуже сильний вітер, що призвело до утворення снігових заметів на автошляхах Рівненської області та населених пунктах. Взагалі для ліквідації даних снігових заметів в основному залучалась техніка підрозділів облавтодору, а по місту Рівно – Мінськшео. Крім того, звичайно, наші підрозділи приймали також активну участь у повідомленнях, які надходили від громадян про утворення снігових заметів. Приблизно за добу надходило понад 50 дзвінків від громадян. Відразу, звичайно, проводилося реагування на дані дзвінки, направлялися підрозділи облавтодору і не поодинокі випадки, де ми активно також приймали участь. Всього, значить, за цей період вивільнено снігових заметів було 42 одиниці техніки, це нашими підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій, в яких перебувало 116 осіб. 9 разів надавали допомогу саме підрозділам швидкої медичної допомоги, значить, по буксируванню автомобілів швидких медичних допомог, які також не могли добратися до місць виклику до хворих. Також 3 рази підрозділам доводилось нашим проводити підвоз хворих з населених пунктів, до яких було добратися проблематично, до медичних закладів або до швидких медичних допомог. Також надавали допомогу підрозділам облавтодору, так як їхня техніка також попадала в снігові замети і не могла самостійно вибратися. І крім того, для успішної ліквідації, значить, даних заметів ми залучали наш БАД-2, це Большой артилерійський тягач. Для телеглядачів хочу повідомити, що це тяжка інженерна техніка вагою понад 40 тонн на гусінічному ходу. Можна так би сказати, якби танк для розчищення автодоріг. Взагалі нашим БАТом з аварійно-рятувальної частини, яка дислокується в селі Городище Рівненського району, проведено розчищення доріг до 84 населених пунктів. Це Рівненський, Гощанський, Млинівський райони. І пройдено понад 540 кілометрів автошляхів. Крім того, хочу додати ще, що додатково для розчищення автодоріг були залучені такі ж самі тяжка інженерна техніка Західного оперативного командування «Північ» Збройних сил України. Вони також активно приймали цю участь в розчищення доріг і також військової частини міста Дубно. Ось ці, власне, 3 великогабаритні такі потужні автомобіля, їх вистачало для одночасної ліквідації надзвичайних ситуацій, великої кількості снігу заради його очищення, ну, якби в один той самий момент, чи як ви працювали? Ми завжди працюємо в тісній взаємодії з облавтодором, значить, вони очищають, наприклад, одну територію, ми паралельно очищаємо іншу територію, взаємозв'язано. Крім того, що справа в тому, що внаслідок погіршення погодних умов основні постраждавші райони – це був Радивилівський, Демидівський, Млинівський, Гощанський, Корецький та Здолбунівський райони. Тому наша техніка працювала по Гощанському районі, працювала по Рівненському районі та працювала по Млинівському районі. Розкажіть, з чим там люди стикнулися у всіх найпроблемніших районах області? Люди не могли вибратися із віддалених населених пунктів. Власне, ну, що вони застали, коли випадала ось така величезна кількість снігу? Ну, снігу випала велика кількість, проте дуже ускладнювало те, що був дуже сильний вітер, який проводив перемети саме автошляхів, тому люди не завжди могли дістатися на
своїх транспортних засобах. Проте, в принципі, до всіх населених пунктів області проїзд був забезпечений, хоча і ускладнений. Тобто ми могли дібратися до будь-якого населеного пункту, так як в нас на озброєнні в зимовий період знаходиться техніка на високопрохідному шосі. Це в основному ЗІЛ-131. От. Да, були такі місця, де необхідна була тяжка інженерна техніка, так як висота переметів сягала майже навіть до 3 метрів. Навіть були такі випадки, що наші ці бати самі потрапляли в снігові заноси і мусили їх відкопувати для того, щоб продовжити далі розчищення автодоріг. За перший складний місяць власне цього року нерідко потрапляли в снігові халепи і водії, власники автотранспорту. Ви вже згадували про це, про те, що ви і їм надавали допомогу. Нагадайте, будь ласка, повторіть ще раз, скільком водіям, які опинилися в надзвичайних ситуаціях на дорозі, ви допомогли впродовж останнього місяця? Значить, впродовж останнього місяця 42 виїзди, значить, на буксирування саме техніків мешканців як і області, так і інших областей, саме і снігові замети, які потрапили в снігові замети, не могли самостійно виїхати. От. Тому ще хочу звернутися до мешканців Рівненської області, що коли йде штормопопередження, а воно і по всіх засобах масової інформації, і в інтернеті також є завжди штормові попередження, в разі ускладнення погодних умов, при можливості утримайтесь від поїздок, тому що були навіть такі випадки, що людина на легковому автомобілі, значить, погода мете, сідає автомобіль, ще садить біля себе малолітніх дітей і вирушає до батьків, наприклад, своїх, чи там до родичів в сільські населені пункти для того, щоб провідати там чи якісь продукти харчування взяти, незважаючи на те, що він може потрапити в сніговий замет і там можна просидіти не одну добу. Тому звертаю на це увагу. Це саме залежить від дисциплінованості водіїв. А ви фіксували такі випадки, власне, з початку року, коли травмувалися, страждали дорослі, діти, чи, можливо, страждали від низької температури повітря, яку перебували, чи очікаючи допомоги від рятувальної служби? Протягом цього року і протягом навіть минулих років, згідно аналізу, таких випадків не допущено, травмування та переохолодження саме водіїв. Тому ми на всі випадки реагуємо відразу, направляємо підрозділи облавтодору. Якщо в замети попадає, наприклад, автобус чи маршрутне таксі, а також автомобілі, яких є малолітні діти, відразу також направляємо ми наші підрозділи в першу чергу для надання допомоги цим верствам населення. Якщо сказати в середньому, скільки необхідно прочекати водію та постраждалим людям, які опинилися в сніговому заметі, заблоковані у авто, на порятунок рятувальної служби? Ну, це в залежності від того, на якій віддалості знаходиться та чи інша людина від першого. Ну, скажімо так, від і до, можете приблизно сказати? Ну, тут в залежності від того, що я можу навести приклад. Наприклад, виїхав автомобіль на буксирування якось іншого автомобіля снігового замету, тут поступає ще один виклик, тому в районних центрах, в районах необхідно трошки зачекати, це приблизно до 30-40 хвилин. Поки обслужить один виклик, і зразу автомобіль направиться автоматично на інший виклик. Ну і в зимовий період рятувальна служба вже традиційно облаштовує пункти обігріву по території області та міста. Скажіть, цьогоріч їхня кількість збільшилася у порівнянні з минулими роками. Де вони були облаштовані? Скільки людей вже встигли прийняти? Ну, крім того, що ми традиційно виставляємо свої пункти обігріву для малозабезпечених верств населення, також органами влади розгортаються дані пункти обігріву практично у всіх районних центрах області. На даний час їх функціонує 30. От. І наше традиційне місце по місту Рівному, навіть от за Кінопалацом Україна, де кожен рік ми розгортаємо свій пункт обігріву. Він функціонує цілодобово. І вже на сьогоднішній день його відвідало понад 2000 осіб. Люди мають змогу зайти, обігрітися, випити гарячого чаю. Тобто даний пункт обігріву буде функціонувати, поки буде низька температура. Вже при підвищенні температури. У зв'язку з неспокійними подіями в Україні кількість відвідувачів пунктів обігріву збільшилася, оскільки, ну, як нам відомо, люди ночами чергують на центральних площах міст, районів. Ні, практично я, аналізуючи минулий рік, приблизно та сама кількість, навіть можна сказати, що трошки менше відвідує пункти обігріву.
Я зрозуміла. Що ж, ми плавно підходимо до весняного періоду, і в цьому ракурсі не варто згадати і про можливі випадки підтоплення. Наскільки наша область сьогодні готова до таких подій? Наскільки мені відомо, рятувальна служба уже почала перевірки у зв'язку із цим. Будь ласка, що ви, власне, яка в нас зараз ситуація і чого нам варто очікувати? Ну, звичайно, для того, щоб не допустити випадків підтоплення, це все і наша служба, і інші служби, і водоканалу, і меліорації заздалегідь готуються. На даний час дійсно проходять перевірки в районних центрах північної частини області щодо готовності до пропуску весняної повені та льодоходу. Крім того, в кожному населеному пункті, в кожному районі, верніше, проводяться навчання щодо готовності всіх сил реагування до можливих ускладнень. Крім того, щодобово, проводиться відслідковування стану гідропостів над водоймищах Рівненської області. І на даний час в нас трошки таке вже підступає підняття рівнів річок. Це Зарічницький і Дубровицький район. Зарічницький по річці Стир, гідропост села Млинок, і Дубровицький район, річка Горинь. Проте це вже у нас на даний момент фіксується? Так, да, на даний час щодобово ми відслідковуємо, щодобово нові дані є. На даний час пішов невеликий підйом даних рівнів води в даних річках в зв'язку з тим, що пішло похолодання, утворилися льодові затори, тому вода поступово починає підніматися. Буквально тиждень назад пішов підйом рівня води, проте вже останні 3 доби, рівень води не піднімається, знаходиться на сталому рівні. Крім того, для захисту мостових переправ підрозділи облавтодору та також Укрзалізниці проводиться на даний час зараз заключення договорів з нашою групою перетехнічних робіт для при необхідності для того, щоб підірвати лід для захисту мостових переправ. То як ви можете зараз оцінити підготовку області до можливих підтоплень? Ну, оцінка підготовки взагалі всієї області до підтоплень буде після завершення всіх перевірок. Проведеться детальний аналіз, про що буде проінформовано органи влади. Наші підрозділи знаходяться в постійній оперативній готовності, тому ми можемо в будь-який момент реагувати на будь-яку надзвичайну ситуацію, яка може виникнути на території області. Добре, ще одна важлива тема у зимовий період – це перебування людей на льоду. Власне, рибалки, люди, не лише рибалки, люди ходять туди відпочивати, катають дітей на санчатах, на озерах, які покрилися льодом. Нерідко, власне, ця крига досить тонка, люди страждають. Скільки випадків загибелі фіксувалося вже з початку цього року через власну необачність людську? І, власне, що робить рятувальна служба для того, аби цих випадків трагічних уникнути? Звичайно, лід, він є небезпечний. Взагалі, для однієї людини вважається безпечний лід синюватого кольору і товщиною не менше 7 см. Тобто по йому можна безпечно ходити. Для групи людей товщина льоду повинна бути не менше 15 см. Для тих, хто катається на ковзанах, не менше, ніж 25 см. Взагалі, небезпека перебування льоду на даний час на території нашої області вважається те, що випала дуже велика кількість снігу, лід промерз не на значну товщину. І крім того, коли люди пересуваються по водоймищах, вони не видно, за під снігом не видно проталин, не видно тріщин, не видно ополонок, що є також небезпечним. Вже в цьому році в нас є один випадок утоплення під льодом, внаслідок чого загинуло 2 людини, з них одна дитина. Це по Басов-Куту в місті Рівне. Був такий прикрий неприємний випадок. Тому, звертаючись до мешканців Рівненської області, хочу нагадати елементарні правила поведінки на льоду, що, перш ніж ступати на лід водоймищ, необхідно дізнатися про його товщину, взяти будь-яку палицю, попробувати пробити лід біля берега. Проте ця палиця повинна бути легкою, не важкою, для того, щоб вона не потягнула, якщо провалиться під лід, потягнула вас за собою. Пересуватися по льоду необхідно, бажано по протоплених стежках, якщо вони є. Слідкувати за поведінкою льоду, оминати кущі, оминати дерева, якщо є у водоймищах, тому що там лід завжди тонший і може провалитися. Якщо ж ви, не дай Бог, провалились вже під лід, в першу чергу не потрібно панікувати, а кликати на допомогу. І рухатися
в крижаній воді не інтенсивно заборонено, так як тіло дуже виділяє велику енергію і воно набагато скоріше охолоджується. Забезпечити себе, головне, щоб не зануритися з головою, щоб не намочилась голова. І розкинувши руки якнайширше, пробувати грудьми навалитися на лід і по черзі закидати ноги для того, щоб вибратися самостійно на кригу. Після чого обертами відповзти, перекотитися від місця провалу і вертатися до берега тим самим шляхом, яким йшли. Тому що там вже лід провірений. Якщо ви йдете на допомогу комусь, якщо ви бачите, що людина провалилась під лід, тут треба дуже, дуже важливо також знати елементарні правила поведінки. Відразу необхідно цій людині сказати, що я йду на допомогу. Взяти якусь палицю, ремінь, санчата, якийсь кусок фанери, доски під себе, повзти до людини, не йти, а повзти до людини, яка провалилася під лід, широко розкинувши руки, для того, щоб площа опори була більшою. Підповзши до людини, обговорити з її порядок рятування, кинути для того, щоб людина в потрібний момент ривком, коли будете витягувати, також допомагала вам, закидала ноги, так само навалювалась на лід. І за допомогою якоїсь палиці, ременя, будь-якого ж вірьовки, значить, подати потерпівшому і на себе витягувати його. Насамкінець ще хотілося згадати про тему пожеж. Власне, в пік опалювального сезону, взимку, як свідчить досвід, їх більшає. Розкажіть, яка ситуація у нас зараз? Чи можемо ми говорити, що власники помешкань стали більш уважнішими, обачнішими до свого життя, здоров'я та майна, якщо говорити мовою цифри, у порівнянні з минулим роком? Що в нас зараз з цим? Звичайно, внаслідок настання холодів, як це спостерігається традиційно кожного року. Росте кількість пожеж. Основна причина цих пожеж є несправність пічного опалення, а також перенавантаження електропроводки, так як мешканці використовують обігрівальні прилади і дуже нерідко саморобні і не сертифіковані. На даний час, станом сьогоднішній день, на території області виникло 124 пожежі, на яких, на жаль, вже загинуло 10 осіб. В цьому році з них двоє дітей, проти восьми, які в 2014-му загинувших, значить, пішов невелике збільшення кількості пожеж. Ну, як я казав, що основними причинами є коротке замикання, а також несправність пічного опалення. Тому, звертаючись до мешканців області, знову ж таки, з застереженням, що необхідно закінчувати паління пічного опалення за 2 години до того, як лягати відпочивати, не залишати біля печей горючих матеріалів, тобто не завішувати їх коврами, не ставити в безпосередній близькості до пічного опалення ліжок, так як вони можуть загорітися внаслідок перекалу пічного опалення. Крім того, слідкувати за технічним станом приладів пічного опалення, необхідно проводити профілактику по чистці сажі, значить, перед топковим отвором повинен бути притопочний лист. І тому саме ці елементарні правила збережуть саме життя. Тому це залежить саме від мешканців. Крім того, для запобігання виникнення пожеж і загибелі, значить, нашими співробітниками спільно із органами місцевої влади, дільничими інспекторами Міністерства внутрішніх справ території області проводяться постійні відпрацювання населених пунктів житлового сектору, в основному це сільська місцевість, для запобігання виникнення пожеж і загибель людей. Охвачується в основному це незахищені верстви населення, пенсіонери, одинокі, престарілі. Якщо дозволите, ще одне запитання щодо успішної ліквідації пожеж та надзвичайних ситуацій. Нерідко, щоб оперативно, вчасно загасити пожежу, з ваших же ж коментарів, з коментарів працівників рятувальної служби, є такі фактори, як відсутність вододжерела поруч із місцем надзвичайної ситуації. Наскільки часто в нас в області бійці рятувальної служби стикаються з такою проблемою? Розкажіть про це. Значить, з такою проблемою наші співробітники стикаються майже щоденно. Дуже велика проблема із водопостачанням – це в основному сільські населені пункти. Так як по місту Рівному, наприклад, у нас є і в районних центрах є внутрішні протипожежні водопостачання, пожежні гідранти на територіях по вулицях населеного пункту, то в сільській місцевості, як такого водопостачання, немає. І забір води проводиться в основному з природних водоймищ, як правило, під'їзд до яких дуже ускладнений і утруднений. Тому, да, дійсно, з цим є велика проблема. Проте
проводимо гасіння пожеж і не допускаємо розповсюдження його на інші будівлі. І можу заявити те, що всі пожежі були ліквідовані на тій стадії, яка була на момент прибуття наших підрозділів. Ну, аби закінчити нашу програму на оптимістичній ноті, я вам надаю 30 секунд вашого часу для звернення до рівнян і жителів Рівненщини. Будь ласка. Звертаючись, хочу знову ж таки звернути увагу на самодисциплінованість, безпеку, слідкуйте за своїми близькими, особливо за своїми дітьми, так як дуже велика кількість подій трапляється саме із дітьми. От. Навчайте їх елементарним правилам поведінки в житті і будьте обережні. Дякую вам, що сьогодні до нас завітали. Дякую вам, глядачі, що в цей час були з нами. Нагадую, сьогоднішній мій співрозмовник – це Богдан Данилюк, начальник оперативно-координаційного центру Державної служби із надзвичайних ситуацій. Залишайтеся і надалі з нами. До зустрічі в ефірі.